Доброго вечора, шановні телеглядачі. Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди о цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини в студії Валентина Гурова. І далі коротко про основні події випуску. Трактори та шини біля головного управління Державної фіскальної служби в Миколаївській області. Чого вимагають та на що скаржаться пікетувальники – далі у випуску. Міська влада знов підняла питання малих архітектурних форм та незаконної стихійної торгівлі на вулицях. Рішення Миколаївської міської ради щодо зонування обласного центру знов розглядали в суді. Про результати – далі. Ситуація на сході України залишається контрольованою силами антитерористичної операції. Загалом за минулу добу зафіксовано 22 обстріли. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Найбільша кількість обстрілів зафіксована на Луганському напрямку. Противник застосовував стрілецьку зброю і гранатомети по українських укріпленнях неподалік станиці Луганської, Троїцького та Кримського. По селищу Новозванівка бандформування двічі вели вогонь з озброєння БМП і мінометів калібру 82 мм. А близько 23-ї години ворожий міномет калібру 120 мм працював в районі Новотошківського. Українські піхотинці зафіксували пересування групи осіб, які намагались наблизитись до наших позицій. Відступаючи, проросійські найманці відкрили вогонь зі стрілецької зброї, на що отримали гідну відповідь. Вчора около 12-ї ночі пыталась ДРГ пройти. Кажется, дали нормальный им отпор, чтобы они не прошли на нашу территорию. Если погода им сопутствует, то на не выходят. Если погода, как луна была по новолунию, их почти не было. Сейчас темно, ничего не видно. Лазят. Ну, пару раз в неделю по-любому ходят. На Маріупольському напрямку бойовики продовжують гатити по мирному населенню. Мешканці села Новотроїцьке розповідають, як отримали гостинців від російсько-окупаційних військ. На щастя, обійшлось без жертв. Спас собака, тому що я якраз йшла на те місце. А собака одірвався і за нами. Ми вертаємося, собаку прив'язати, а воно тут як гагах. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Біля головного управління Державної фіскальної служби в Миколаївській області припаркувались фермери. Але не на машинах, а на тракторах. Таким чином вони висловили своє обурення проти впровадження електронної системи, яка приймає податкові накладні. Саме так розпочався протест фермерів проти недосконалої електронної системи. Один з організаторів пікету, власник фермерського господарства Сергій Проченко, був налаштований дуже серйозно. І обурення не приховував, адже ризикував втратити джерело своїх прибутків. 25 років я фермер. І мені цього року моє підприємство віднесло до числа підприємств сумлінної репутації. І якась комп'ютерна програма ліквідувала реєстрацію податкових накладних. До пікетувальників одразу вийшов заступник керівника головного управління Державної фіскальної служби у Миколаївській області Дмитро Прокоф'єв, але конструктивного діалогу не вийшло. Ви приходили сюди? Так. Я дві неділі їжджу між вами, Миколаївською районною, де працює 5 інспекторів, бо ви всіх уже звільнили. Вам не треба працівники. Ані ми звільнили, к сожалению. Обурений фермер вважає, що фіскальна служба упереджено ставиться до всіх господарств, які працюють без чорної бухгалтерії. Себе ж підприємець називав доведеним до відчаю, тому готовий іти до кінця задля вирішення своїх проблем. П'ятницю останній день реєстрації, і потім кожного дня я буду гроші. Ні, я з вами спілкуватись не бажаю. Ми розпочинаємо всеукраїнський страйк. Зараз тут буде горіти колеса. Буду банду геть, і до тих пір, поки ви не зробите те, що хочуть люди, цього не буде. Дмитро Прокоф'єв погоджувався, що система дійсно працює не ідеально, а також пропонував передати вимоги пікетувальників до Києва. Ну, з кожним днем количество положительних висновків, які уходять на Київ, воно увеличується. Якщо в перші дні ми там розглядали по 10, по 20 таких обращень, то на сьогоднішній день більше 100 в день. І положительні всі ці рішення уходять на Київ, людям включають реєстрацію накладних, тобто чоловік просто, можливо, там психологічно доведений до якогось стану. Але заспокоїти розлючених фермерів не могла навіть поліція. Лише після діалогу бухгалтера, яку викликали пікетувальники із керівництвом фіскальної служби, вдалося трохи загасити конфлікт. Ми з бухгалтером зайшли, вона посмотрела, їй якби об'яснили, да, що необхідно зробити. То, що там у нього щось заблокировано, це неправда. Там вчорашній його пакет ушов. Ні, вчорашній його пакет ушов в Київ, ячмінь ви можете реєструвати. На пшеницю ви подадите точно такий же пакет, реєструєте пшеницю.
Після цього конфлікт почав згасати. Врешті-решт ситуація вирішилася мирним шляхом, а сільгосптехніка поїхала туди, де й має знаходитись. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Проінспектувати якість ремонту траси Н-11. Саме з такою метою завітав до Миколаївщини голова «Укравтодору». Робоча зустріч із місцевою владою відбулася у форматі виїзної наради. Про результати ревізії – далі у сюжеті. Посадовці перевірили ділянку дороги у Снігурівці. Особливу увагу приділили автошляхам, що лежать у напрямку Києва та Дніпра. В цьому році будемо продовжувати з ремонтом Н-11 на Дніпро. А в наступному року це буде наша мета, щоб завершити повністю цю ділянку між Ніколаєвим та Дніпро. Ну, як буде, побачимо, щоб гроші були, то будемо робити. Але наш спільний підход, спільна мета моя, а також губернатора Ніколаєва, щоб ми дуже швидко робили цю роботу і якісно. Голова облдержадміністрації зазначив, ремонтувати шляхи у нинішніх умовах справа нелегка, але цілком можлива. На кар'єр відрядити від вашої служби людину, яка буде саме перевіряти там і буде перевіряти на місці. Це буде перше в нагоді вам. Так? Друге питання. Об'єднатися і разом долучити громадськість, щоб використовували, щоб дивилися, коли будете робити проби на плотність. Все. Да, є проблемні місця, да, є нюанси певні. Є можливості, але подивіться, яка техніка. Техніки вже не існує. Нагадаємо, минулого року Миколаїв долучився до пілотного митного експерименту, згідно якого 50% нарахувань, що надходять на місцеву митницю, позапланово спрямовуються на ремонт доріг області. У другій половині червня Олексій Савченко відрапортував про отримання першого митного траншу – 107,5 мільйонів гривень. Всього, за словами голови облдержадміністрації, Миколаївщина отримує 450 мільйонів, які витратять на ремонт 48 кілометрів доріг. Вікторія Чернявська, Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Питання компенсації пільгових перевезень товариству «Євротранстехсервіс» обговорили на засіданні постійної комісії міської ради з питань економічної і інвестиційної політики, планування, бюджету, фінансів та соціально-економічного розвитку. «Євротранстехсервіс» займає перше місце в Миколаєві по кількості перевезених пільгових пасажирів. Згідно законодавству та договору про співпрацю, підприємству мають компенсувати плату за проїзд пільговиків. Дуже этим не займаєтесь, тому що законодавство не усовершенствовано, формула розрахунку немає. Це називається збор. Найжвавіше депутати обговорювали порядок підрахунку перевезених пільгових пасажирів. Прийняти міри заказчиком услуг в цьому питанні, де этот онлайн сервіс, так називаємо, і електронний білет, там, і другі, то, що ми от з прошлого року розказували. Перевізник заявив про компенсацію 2 мільйонів гривень, а за підрахунками Департаменту праці та соціального захисту населення вийшла дещо інша сума – на 400 тисяч менша. Согласно рішення сесії, ми подаємо на Департамент соцзахисту такі дані. Ми переписуємо кожного пасажира льготної категорії, переписуємо в автобусі, кондуктор цим займається. Некоторые поступают проще, они уже возят ксерокопии или заполняют специальные бланки, которые у нас есть в каждом автобусе, ручки и все. Автобуси товариства «Євротранстехсервіс» здійснюють перевезення між мікрорайоном Матвіївка та іншими районами міста, за день обслуговуючи 4,5-5 тисяч пасажирів, близько 50% з яких – пільговики. Наразі борг перед підприємством складає понад 1,5 мільйона гривень. Ці гроші можуть виділити лише на сесії міської ради рішенням депутатського корпусу під час перерозподілу бюджету. Ми ніяким образом переносом на неділю не затормозимо процес виплати компенсації, тому що рішення буде тільки в кінці сентября місяця. Але ми приймемо правильне і взвішене рішення. А поки що пільговикам залишається чекати на те, як відреагує на такий процес перерозподілу бюджетних коштів перевізник. Олександр Гордієнко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Стихійне розміщення торгових об'єктів стало основною темою обговорення на черговому засіданні постійної комісії Миколаївської міської ради з питань підприємництва та торгівлі. Учасники зібрання обговорили основні шляхи та наслідки вирішення цієї проблеми.
Депутат Миколаївської міської ради Артем Грозов звернувся до членів комісії із проханням розглянути проблему незаконної торгівлі в Інгульському районі. Нещодавно він разом із патрульними поліцейськими відвідав об'єкти та перевірив наявність відповідних документів у власників. Ми з помічниками вийшли на місце і вияснили, що із більше, ніж двох десятків розположених там МАФ, документи є буквально у двох-трьох підприємців, які работают законно. У всех остальных документов нет. На ни права собственности, ни аренды земли, ни сервитутов, ни каких-либо документов, которые позволяют этому размещаться. Члени комісії зазначили, незаконне розміщення торгових об'єктів – проблема глобальна та стосується всього міста. Тому до її вирішення потрібно підходити комплексно. Це самозайнятість населення, тому що якщо їх прикрити, куди вони дінуться? Це перший питання. Второй вопрос. У нас с вами были примеры, когда люди готовы были платить и закрывать за предыдущие. Ну, они тут заявляли, что они готовы закрыть за предыдущие, да, если им помогут легализоваться. И на вопрос, почему они до сих пор не обратились, они говорят, а кто-то там сказал, что это сделать невозможно. У результаті засідання депутати рекомендували міському голові разом із профільними заступниками організувати нараду із залученням представників районної адміністрації та винесли пропозицію стосовно проведення інвентаризації усіх законних торгових об'єктів. Вікторія Чернявська, Богдан Іванов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Чергове судове засідання з приводу рішення Миколаївської міської ради щодо зонування обласного центру відбулось сьогодні в адміністративному суді. Розглянули кілька клопотань та перенесли засідання на серпень. На цьому засіданні в судовому процесі на боці позивача Миколаївської прокуратури з'явилась третя сторона – Ігор Дерев'янко. Він представляє громадськість. Клопотання щодо третьої сторони суд ухвалив на місці. Так само швидко суддя Євген Марич розглянув і інше клопотання. Позивач, прокурор Людмила Жмура, звернулася з проханням до суду, аби той зобов'язав Миколаївську міську раду надати на розгляд всі документи, пов'язані з підготовкою плану зонування. До цього часу інформацію не надано. Потрібно готувати ухвалу, щоб ви надали зазначені прокурором докази, ще ви можете виконати це, можете надати суду без ухвали. Представник відповідача Миколаївської міської ради зауважив, що потрібен час, аби підготувати необхідний пакет документів. Нагадаємо, що рішення про зонування Миколаєва було ухвалено на одній з сесій міськради минулого року. Прокуратура вимагала ухвали суду, щоб нарешті побачити всі документи. Я вважаю, що так, оскільки я місяць реально сама дзвонила в канцелярію, відділ юридичний, відділ містобудування архітектури, на якого розписаний цей лист, ніхто нічого не знає. Ну, я вважаю, що потрібно дати ще час Миколаївської міської ради на готову відповідь, враховуючи великий об'єм інформації, це його надати. Проте суд на це не пристав. Суддя Євген Марич прийняв рішення таки видати ухвалу, щоб на наступне засідання Миколаївська міська рада всі документи, що вимагає прокурор, суду надала. Причому прокуратура і третя сторона вимагали максимально короткий термін для цього. Ігор Дерев'янко, який виступає як третя сторона процесу з боку позивача, та його представник Гліб Михайлов звинуватили відповідача у затягуванні процесу. Був позивач проти клопотання про заявлення третіх осіб з боку відповідача. Це власники земельних ділянок. Я заперечую проти задоволення вказаного клопотання, оскільки, по-перше, всі особи були ознайомлені з тим, що існує такий процес, існують такі позовні вимоги, і ніхто до суду до цього часу не звернувся з тим, що його права порушуються якимось чином при розгляді цієї справи або прийнятим рішенням. По-друге, ці фізичні і юридичні особи рішення про прийняття їм земельних ділянок подавалося до затвердження плану добування. Тож суддя клопотання відповідача відхилив. Та й час на підготовку документів теж дав невеликий. Наступне засідання, що повинно розставити всі крапки над «і» в справі плану зонування міста, відбудеться 22 серпня. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Урочиста церемонія підписання меморандуму про взаємопорозуміння і співпрацю між Миколаївською обласною державною адміністрацією та Міжнародним благодійним фондом «Альянс громадського здоров'я». Про що домовились далі у сюжеті? Реалізувати державні програми щодо протидії ВІЛ-інфекції, СНІДу, туберкульозу та вірусних гепатитів – мета підписання меморандуму. Миколаївщина в цьому проєкті стала першою.
Тому дякую за підтримку всіх, дякую вам. Така співпраця надає можливість виконати основні програми, що допоможуть виявити захворювання, здійснити профілактику, а також надати необхідне лікування хворим на ВІЛ, СНІД, туберкульоз, вірусні гепатити, а також залежним від наркоманії. Завдяки цим програмам хворі люди витягуються з кримінального середовища, да, і просто стають, ну, пацієнтами медичних закладів, як це рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я. Тобто тут не лише медичний ефект, не лише зменшення ризику інфікування ВІЛ, але й така, ну, соціалізація, декриміналізація. Попри те, що область займає третє місце в Україні щодо розповсюдження ВІЛ, рівень поширеності захворювання зростає на фоні спадання показників смертності та стабілізації рівня захворюваності. Це свідчить про ефективність профілактичних програм на зменшення інфікування нових випадків. В рамках програм важливим є співфінансування. Так, від обласного бюджету на сьогодні виділено 15,5 мільйонів гривень на розбудову усіх програм, які є підписаними в меморандумі. В свою чергу благодійний фонд «Альянс» інвестує понад 18 мільйонів гривень. В основному це на програми СНІДу, десь 60-65%. Решта на програми по туберкульозу і трошки по гепатитам. Завдяки меморандуму Миколаївська область планує одна з перших в Україні досягти показники 90-90-90. Це означає, що із 100% 90 осіб, які є ВІЛ-інфікованими, мають знати про свій діагноз. 90 пройдуть обстеження, інші 90 отримують необхідне лікування. Меморандум став чинним вже з моменту підписання. Триватиме угода до 2020 року. Анна Зінченко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Депутати міської ради як на долоні. У Миколаєві та ще 4 містах України презентували сервіс, який автоматично аналізує дані за результатами голосувань міських рад. Локальний сервіс «Рада ФОЮ» розробила громадянська мережа «Опора». Ідею запозичили в австралійських програмістів. Робоча група з 5 чоловік працювала над створенням ресурсу близько півроку. Ми писали робота, який не підгружає сайт міського совету, він витягує та автоматизує дані. Ну, в зависимости от частоты обнародования информации на сайте городского совета и качества обнародования, опять же, PDF-файли, Word-файли. Відтепер кожен миколаївець має змогу з мобільного гаджету чи комп'ютеру перевірити, як депутати відвідують засідання, за що голосують та наскільки дотримуються фракційної дисципліни. Набираєш Миколаїв, Рада ФОЮ, заходиш і все бачиш. Ти можеш зайти на депутата, який тебе цікавить, ти можеш подивитися його друзі по голосуванню, ти можеш подивитися, наскільки депутат голосує проти лінії фракції, тому що вони час від часу публічно говорять одне, роблять зовсім інше. Від сьогодні сервіс працює у 5 містах України. У майбутньому розробники планують запустити такий ресурс по всій країні. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський клуб директорів готується піти у відпустку. Та перед відпочинком підприємці вирішили добре попрацювати. Що обговорювали на своїй зустрічі бізнесмени, дивіться у нашому відеоматеріалі. Зустріч була присвячена знайомству з кандидатами у члени клубу, а також майбутній підготовці до виборів у Раду директорів. Вибори повинні відбутися у вересні цього року. Як ви вже знаєте, ми проводимо вибори по 5 направленням. Кандидати видвигають свою кандидатуру. Це обмін опитом і обучення, це розширення нових бізнес-зв'язів, це внутріклубна кооперація, це реклама клубу і організації клубних, і неформальне спілкування. Валерій вступив до рядів клубу підприємців нещодавно, лише 2 місяці тому. Та молодий бізнесмен бачить перші результати співпраці з досвідченими колегами вже зараз. Люди, які учасники клубу, дуже всі відкриті, розположені к діалогу, дають свої совіти і допомагають во всіх питаннях. Це вже дуже великий плюс для мене, во всякому випадку. Оксана – директор туристичної компанії, а також займається пасажирськими перевезеннями. В цьому бізнесі з 1992 року, але каже, що ця справа абсолютно не набридла їй і донині, тому що любить людей і вміє з ними працювати. Бізнесменам-початківцям радить розпочинати із справи, яка подобається. Потрібно робити те, чому самому не вистачає, вивчати
розширювати свій кругозір і показувати це людям для того, щоб показати, що ти займаєшся своєю справою. Члени клубу в черговий раз плідно провели час, ділячись власним досвідом і обговоривши майбутні справи організації. Тепер вони спокійно йдуть відпочивати, щоб вже у вересні з новими силами продовжити успішно займатися і розвивати клуб. Володимир Степанов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині попри заборону продовжують палити стерню. У Первомайському районі такі штучні пожежі стали справжнім лихом. На сьогодні в районі через підпалювальні стерні згоріло 8 лісосмуг. В результаті цього втрачено 150 дерев, а 78 частково обгоріли. Під загрозою сільгосптехніка. За день виникає до 5 загорянь. За даними Первомайської райдержадміністрації, місцевою владою разом з рятувальниками складено 10 актів. Частина з них передана до місцевого райвідділу поліції. Миколаївські рятувальники організували рейд в масових місцях відпочинку городян на пляжах «Стрілка» та «Намив». Відпочивальників навчали надавати першу медичну допомогу потопельникам та нагадали правила поведінки біля водойм. В рейді взяли участь співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій та представники Миколаївської обласної організації Червоного Хреста України. Мета заходу – уникнення травматизму та загибелі людей на воді. В свою чергу представники Червоного Хреста за допомогою манекену продемонстрували, як правильно робити штучне дихання і надавати першу невідкладну допомогу людям, які мало не потонули. Також до поля зору рейдовиків потрапили рятувальні пости, які розташовані в районі Інгульського моста. Вони оснащені усім необхідним для виконання рятувальних задач. Наша задача – вийти на катері з рятувальними пристроями, вийти на воду до тонучого чоловіка, максимально швидко добратися до нього, витягнути його з води та передати скорої медичної допомоги. Виконувати роботу повноцінною без затримок допомагає оперативно-рятувальний катер. Він обладнаний двома водометними двигунами потужністю 200 кінських сил. Має змогу рухатися навіть на мілині. Катер укомплектований водолазним спорядженням, тому дає можливість виконувати підводні роботи. На цьому катері є можливість спасіння людей в таких випадках, як коли йде масове чрезвичайне происшествие. Это были такие случаи, когда яхта переворачивается. У нас в прошлом году было в районе Варварского моста, где есть необходимость спасения от 10 человек и выше. То есть это судно имеет такую возможность. З початку поточного року у Миколаївській області на воді загинуло 16 людей, серед них одна дитина. Тому рятувальники закликають городян бути пильними, уважно обирати місця для відпочинку, уникати необстежених стихійних пляжів, не залишати дітей без нагляду біля води, не заходити в воду у нетверезому стані, адже це одна з основних причин загибелі людей на водних об'єктах. Олександр Гордієнко, Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Гоп-стоп по-миколаївськи. У мікрорайоні Намив поліція затримала банду, яка пограбувала дівчину на вході в один з супермаркетів. Пограбування сталося на вулиці Озерна, 13. Зловмисники зірвали з дівчини золотий ланцюжок. Потерпіла викликала поліцію і описала їм прикмети нападників. Патрулюючи район, правоохоронці біля того ж магазину помітили двох молодиків, які підходили під орієнтування. Побачивши поліцію, вони почали втікати, але були оперативно затримані. У райвідділку під час особистого огляду речей в одного із затриманих було виявлено чеки з ломбарду на золотий ланцюжок. На даний момент поліція відкрила кримінальне провадження. Тривають пошуки третього зловмисника. І на цю годину це всі новини. Наша команда продовжує слідкувати за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв». Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.